Хотів би зараз показати вам ставок в селі Новиках на хуторі Глинчуки. От як наші хороші українці, значить, після себе прибирають. Приїхав прибрати трошки місце, так як завжди кожного року тут полюємо. От, будь ласка, вам покажу. Тут сміття, значить, кругом бутилки з-під пива, з-під горілки, салфетки використані. От. Значить, кругом просто жах. Один рибаки, дивіться, оце ваші банки з кукурузи, так званої солодкої. Отак ви хочете українців в Європу. От вам Європа. От, подивіться. Кругом. Це ж можна зібрати після себе, попалити якось. Я аж страшно дивитись просто. Зараз я тут буду, значить, прибирати. Попалю все сміття після тої інакше не назвеш їх. От. Тут, ну, кругом просто жах. От єдиний, що приїхав, перше враження, це просто ужас. Так. От взяв з собою бензин, і зараз і все будемо після нашої будемо прибирати. Урод. Значить, бульбулятори тут. Понятно, я так зрозумів, молодь віддихає. Скотина одна з другою. От, кругом, просто кругом. Наркоман.